Мобільну точку спільно ЮНІСЕФ розмістили у центрі Олександрії. Проєкт розрахований на родини, що опинилися на межі виживання через війну. Це вже 17-та точка в Україні і друга на Кіровоградщині. Великий білий намет, укомплектований меблями, обладнанням, книжками та іграшками. Тут родини переселенців з дітьми зможуть отримати консультації щодо оформлення виплати раз на 3 місяці в розмірі 2200 гривень. Локація розпочне роботу 23 червня та працюватиме щодня з 10 до 19 години. Головним завданням нашого проєкту є моделювання ефективних та дружніх до дитини альтернативних форм дошкільної освіти, створення інклюзивного проєкту для навчання та розвитку дітей. Тут будуть проходити в нас різного класу майстер-класи, тут дітки будуть бавитись, розгружатись. Також на наших локаціях можна отримати інформацію з приводу допомоги, яка надається від ЮНІСЕФ.